Що, друзі, крайній поєдинок зимового чемпіонату. Слава Україні! Нікос Лідер, чинний чемпіон проти команди Дмитра Сисоєва. Сподіваємось, цікавий поєдинок нас очікує. Нікос в червоних кольорах, Лідер в біло-синіх кольорах, звичних для себе. Ну і все готово до старту поєдинку. Відразу зазначу, що після завершення цього чемпіонату на нас чекають нові чемпіонати в форматі 11 на 11, 8 на 8 та 5 на 5. Обов'язково слідкуйте за анонсами на сайті Diamond League, на каналі також Diamond League. Ну і зовсім незабаром стартує вже новий сезон. Ну а поки що ми готуємось завершувати цей поєдинок і дивитися за поєдинком Лідера та Нікоса. Давайте по стартовим складам. Лідер – номінальні господарі, команда в біло-синіх кольорах. Почнемо з них знайомство зі складом. Дмитро Басалкевич, номер другий. Владислав Вітковський, сьогодні голкіпер, ось так, несподівано достатньо. Сьогодні він на воротах. В'ячеслав Мосин – 10-й, Іван Онищук – 11-й. Максим Онищук – 9-й, Андрій Пастернак – без номеру. Пугач Сергій – 14-й, Віталій П'ятковський – номер 21-й. Вадим Шерех – 22-й. Ну і лідер, я впевнений, сьогодні в максимальному складі. Команда готується до отримання нагород за чемпіонство. Йдемо по Нікосу. Роман Башаєв – номер 1-й, голкіпер команди. Дмитро Васильчук – 19-й, Валерій Курбатов – 77-й. Сергій Науменко – 29-й, В'ячеслав Ратушний – 21-й, Олексій Стрікалов – 4-й, Сисоєв Дмитро – 7-й і Дмитро Оніщенко – номер 10-й. Нікос в минулому турі переміг на останніх буквально секундах поєдинку з Сільпо. Хороший тоді поєдинок продемонстрували. Зараз Шерех, боротьба і м'яч вилітає в аут. Нікос розігрує, а Сисоєв, передача вперед. Брання Онищук. Онищук на Басалкевича. Онищук, простріл. Шерех не встигає, але зараз класно все розіграли по футбольному гравці Лідера. Єдине, що не вдалося замкнути цю передачу на дальній стійці. Перехоплення Лідера, Шерех. Ну, Шерех один із кращих гравців чемпіонату, безперечно, Вадим з м'ячем. Передача праворуч. Басалкевич на Онищука, Онищук вперед. Шерех, моменти, 1-0. Вадим Шерех виводить Лідер вперед. Ну і немов підтверджує мої слова, що один з кращих в чемпіонаті. Момент у Нікоса. Шерех на Басалкевича, Басалкевич на партнера. Шерех ліворуч. Пугач. Сергій вперед на Басалкевича. Хопиня, можна грати. Ніка з м'ячем. Шерех перехоплює праворуч на Басалкевича. Басалкевич скидає партнеру ліворуч. Праворуч проходить на Шереха. Шерех вище воріт. Зараз міг робити вже рахунок 2-0. Оніщенко, Дмитро праворуч, на Курбатова не проходить. Пугач.
Записує, да? Салкевич на Пугача. Пугач ще далі на партнера. Шерех. Момент! Пугач не забиває, але зараз не вдалося, як слід влучити по м'ячу. Сосою праворуч підключає Курбатова. Курбатов ще далі обігрується з партнером. Курбатов. Праворуч на Науменка. Науменко втрачає м'яч. Шерех відбирає. Тут не вдалося зачепитися гравцям лідера. Сисоєв пробиває і кик на кутовий переводить голкіпер лідера в цьому епізоді Владислав Вітковський. Соєв прострілює. Курбатов не забиває. Атака лідера. Простріл. Не влучає. Почну воріт гравець лідера від воріт. Башаєв кидає на Сисоєва. Сисоєв далі на партнера. Лідер з м'ячем, передача ліворуч і за боковою аут. Курбатов не вдається вийти. Башаєв буде вкидати від воріт. Башаєв, передача вперед на Сисоєва, Сисоєв на Курбатова. Перехоплення, м'яч вилітає в аут в цьому епізоді. Сисоєв вперед на Стрікала. Перехоплення лідера, голкіпер виходить зараз Вітковський. Вперед на Басалкевича. Пугач. І Башаєв забирає в руки. Кидає ліворуч. На своїй повні поля Нікас. Соєв, відбирання, лідер в атаці, прострів Башаєв на кутовий. Кал вперед на Сисоєва, тут на перехопленні гравці лідера. І Сисоєв встигає вибити на аут. Басалкевич. Онищук, Іван праворуч на Басалкевича. Басалкевич прокидає. І Башаєв не вдається зараз забрати в руки. Ще один на кутовий. Сисоєв праворуч. Включає партнера. Тут фолить Сисоєв в цьому епізоді. Ти один. А де? А, ну. Момент, Басалкевич. Простріл.
Стрікалов. Браня, боротьба. Момент у Нікаса. І зараз хороший вихід дається гравцям Нікаса, ну але надійно лідер в захисті. Лідер в атаці. Подача на Басалкевича. Басалкевич обігрується з партнером, то й далі. Онищук. Праворуч на Басалкевича. Перехоплення. Стрікалов. Стрікалов ліворуч. Можна грати. Лідер в атаці. Стрікалов. І невдало зараз передача, вдається лідеру відзахищатися. Сисоєв, брат на партнера. І м'яч вилітає в цьому епізоді за боковою. Онищук ліворуч на Шерех, а Шерех вперед закидає Басалкевич, Басалкевич, Сисоєв проти нього. Вказують арбітри, можна грати. Башаєв на Курбатова. Вдало в захисті. Лідер захищалися. Онищук праворуч на Шерех, а Шерех. Басалкевич. Басалкевич не вдається пробити. Курбатов на Сисоєва. Сисоєв вперед на Науменка. Нищук вибиває. За межі поля на аут. Нова атака лідера. Онищук. Іван з Максимом обігрується. Максим вперед, Сисоєв. Сисоєв на Оніщенко, а той пробиває з льоту вище воріт. Контролює лідер. Нищук вперед на Шереха. Курбатом з Сисоєвим розігрують від воріт. Сисоєв перехоплює. Передача праворуч на Пугача. Оніщенко скидає на партнера, на Науменка. Науменко приймає. Шерех, передача праворуч, Басалкевич. Чекає підтримки. Пробиває з лівої полосворота. Сисоєв біля м'яча. Передача на Ніщенка. Перехоплення від Шереха. Шерех. І аут в цьому епізоді лідер.
Коч, передача праворуч. Удар, заблокований, мяч йде в аут. Коч забирає під ліву, пробиває і заробляє аут в цьому епізоді лідер. 5 хвилин в першому таймі, 1-0, лідер попереду. Шерех. Йдемо 1-1 проти Курбатова. Шерех на Онищука, Онищук пробиває. Онищук пробиває. Ось ворота. Ратушний починає нову атаку, передача на Стрикалова і аут. Передача вперед, там боротьба, перехоплення лідера. Не вдається пробити. Можна ще ліворуч, підключає Пугача, Пугач з лівої пробиває. Науменко блокує. Це удар Сесоєв вперед на Ратушного. Ковський на виході. Вдало грає голкіпер лідера. Передача праворуч. Ну, тут з прострілом не вдалося зараз зіграти. Стрикало на Ратушного. Втрата м'яча від Ковський. Перехоплення Ратушний. Пробиває вище воріт. Ну, зараз хороший момент у Нікаса і потрібно безперечно забивати такі моменти. 3 хвилини до завершення. Тайму першого 1-0 лідер завдяки зусиллям Вадима Шереха попереду. Простріл. Перехоплення від лідера. Стрикало відпрацьовує на захист. Башаєв. Пашаєв ліворуч, Науменко, Стрикалов, вдається Нікасу вийти з-під пресинга. Стрикалов, Олексій прострілює, ну ось з передачею не вдається на Науменка. Лідер розіграє. Простріл кутовий. Онищук на Вітковського. Підключають свого кіпера. Вітковський пробиває. Стрикало підбирання. Сисоєв. Сисоєв пробиває. Вище воріт. Ковський на Онищука. Ну, спокійно, поки що лідер розіграє. Хвилина 30 до завершення першого тайму. Зараз він не удар. Другий дотик робить Владислав Вітковський. І момент у Нікаса. Удар Сисоєва. Не влучає.
лідер контролює на своїй половині поля. Ну і 30 секунд до завершення першого тайму. Онищук розігрує вперед. Передача невдала. Ну і швидше за все перший тайм так і завершиться. У нас 5 секунд до завершення першого тайму. Ну і все. Перший тайм. 1-0. Лідер попереду. Момент у Нікоса, Науменко, 1-1. Ну ось так розпочався другий тайм, відразу з голу Сергія Науменка і Нікос забиває. Готовий лідер буде подавати. Сосою закидає на партнера. Онищук. Максим, нова атака. Праворуч Іван. Удар. Пошуває ногами. Вибиває вперед. Прострій Онищука повз ворота. Аніщенко з м'ячем. Втрата. І арбітр показує, що там штрафний. А? Онищук, Басалкевич, втрата м'яча, Науменко спокійно перехоплює. Давай вперед, тут Шерех. Той праворуч, Онищук на Шереха. Шерех пробиває! Стійка рятує Нікос. Хороший момент. І бажає починатиме нову атаку Нікоса. Кидання на Оніщенка. Контроль розвертається. Передача вперед. Перехоплення лідера. Басалкевич. Праворуч. Пугач. Пугач прибирає під ліву. Басалкевич. І на Шереха. Шерех 2-1. Вадим Шерех. Виводить знову лідер вперед. Два-два! Ось так! Миттєво Нікос покинули. Ну що, миттєво Нікос зрівнює. Ну і знову Науменко.
У нас дубль Шереха, дубль Науменка. Поки що такі здобутки в цьому поєдинку. 2-2. Нікос проти лідера. Перехоплення Нікаса, ратушний. Втрата м'яча. Шерех. Той на партнера позаду. І лідер спокійно в позиційну атаку переходить. Шерех. Парад на Мищука. Іван приймає. Ось більше не вдається в цьому епізоді. Нікас починатиме атаку. Басалкевич. Ратушний вибиває на кутовий. За боковий Нікас. Ратушний на Стрікало, а Стрікало вперед. Тут боротьба. Сисоєв. Сисоєв розвертається. Ну і зараз чисто м'яч зіграно. Удар Ратушного. Кутовий. Ну і просить Нікас перегляд вара. Yeah.
День сводящий. Чупа твой. Зараз удар Сисоєв пробиває. Ну що, після перегляду ВАР поставили штрафні арбітри. Лідер з м'ячем, Шерех. Продача вперед. Шерех. Вперед на партнера. Басалкевич. Кугач грає вперед і м'яч в аут. Басалкевич проти Сисоєва. Пробиває і м'яч в сітці. 3-2. Дмитро Басалкевич. На користь лідера. Відходимо, відходимо, і що? Басалкевич вперед. Стрикав проти Коско і м'яч в аут. Ратушний. Два 21-х номера зійшли в центрі у нас. І це фол, штрафний удар. Четвертий фол. І четвертий фол у команди лідера. Все, праворуч на Ратушного. Той все-таки вдається прийняти. Зараз момент у лідера. Башаєв рятує. Ну ось так зараз гравці Нікаса самі вивели на ударну позицію гравці лідера. Ратушний. Чисто зіграно. Басалкевич на партнера. Башаєв починатиме нову атаку. Башаєв ліворуч на Курбатова. Башаєв кидає вперед на Оніщенка. Оніщенко розвертається праворуч на Уменко. І за боковий аут. На лінію м'яч. А що? На лінію. Считає. Сисоєв. Петро біля м'яча. Це п'ятий фол у команди лідер. Біля м'яча, удар на місці Вітковський. Барання за Науменко, Науменко. Науменко, заблокований удар, ще один. Ну неймовірно, зараз гравці лідера просто лягають зараз перед ударами гравців Нікаса.
Кидання вперед. Лідер в атаці. Удар! 4-2. Ну і забиває у нас В'ячеслав Мосин. Тридцять третя хвилина, 4-2, лідер попереду. Ковський закидає вперед, туди на партнера, м'яч в аут. І за боковою Нікас. Науменко, 5. Науменко, підбирання за Сергієм. Ну, гравцям лідера не можна хвалити. Сисоєвна Курбатова. Фіна Оніщенка і м'яч за боковий аут. На Сисоєва. Сисоєв пробиває. Вище воріт. Науменко. Там боротьба. І м'яч вилітає в аут. Витковський біля м'яча, передача вперед, не вдала. Передача Науменко, Курбатов! Не забиває Валерій. Мищук на партнера, Науменко вдала в захисті. І від Сергія м'яч вилітає на кутовий. Сисоєв, передача вперед, Оніщенко. Онищук ліворуч, пробиває, Башаєв забирає в руки. Передача на Сисоєва, Сисоєву не вдається прийняти. Свисти. Шерех на партнера. Ось проходить м'яч. Грає ліворуч. Відзахищалися гравці Нікаса. Сисоєв пробиває вище воріт. Перехоплення Пугач. Башаєв рятує в цьому епізоді. Давай. Хорош. Ваня, не вийшли, Ваня.
один типа на ударе. Ну вот там же капля. Ось, пробиває і кутовий лідер буде подавати. Дай йому просто. Стрикало на Оніщенка. Оніщенко праворуч на Сисоєва. Сисоєв. Удар. Боротьба Науменко проти Шереха. Науменко. Заблокований удар. Перехоплення лідера. Пугач. Пугач праворуч. І м'яч вилітає на кутовий. Зробив? Зробив? І тайм-аут бере команда Нікас. Пацани, не запікивайте кіки. Дві хвилини до завершення поєдинку. 4-2. Чинний чемпіон, лідер. Дві хвилини відділяє їх до оформлення офіційного статусу чемпіона зимового сезону 2023-2024. Сосоєв. Передача праворуч на Науменка. Там Пугач вибиває в аут. Сосоєв буде виконувати кутовий. Сосоєв прострілює. Знову Сосоєв і м'яч за боковою. Хвилина 20 до завершення поєдинку. Оніщенко біля м'яча на Сосоєва, той прострілює. Вдало грають гравці лідера. Передача на Басалкевича, той на Шереха. Шерех. Шерех пробиває. Заблоковано. Пугач. І рівно хвилина часу. Оніщенко м'яч в аут. Блін, потім на лідера. Потім. Секунд. Шерех Науменко проти нього. І ще один кутовий. Ось на Шерех, а Шерех вперед. Салкевич кутовий. Шерех на партнера. Відковський. Праворуч, Онищук. М'яч в полі, можна грати. Стрикало на партнера, на Сисоєва, той пробиває. Заблоковано Басалкевич, 1-1 проти Стрикало. Можна грати, 20 секунд. Сисоєв. Не дають зараз пробити, 12 секунд.
Ну все, поєдинок завершено 4-2. Лідер перемагає і стає чемпіоном. Ми дякуємо Нікасу за цей поєдинок, дякуємо всім. Я завершу.